Пам'ятник Штевніву було встановлено в 1948 році. Генерал-лейтенант танкових військ Штевнів Андрій Дмитрович – уродженець Мелітополя. Його пам'ятник має республіканське значення. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров». Березня на каналі ТВМ програма «Вісті». Ми вітання. Мелітопольці, які останнім часом зайняли дуже активну життєву позицію, продовжують приймати участь у різного гатунку мітингах та акціях. Вчора більше сотні людей пікетували будівлю виконкому. Наразі саме в цей час там проходило засідання координаційної ради міста, яка зібралася за ініціативи влади Мелітополя та за участю його громадського актива. Цього разу мітинг обійшовся без якихось гасел і плакатів. Люди прийшли, щоб висловити свою думку стосовно ситуації в Україні в цілому і, зокрема, в Мелітополі. На даний момент наша влада з нами. Я такой же работяга, как и вы. У меня двое детей. Вот я точно так же пришла, как и вы. Но я туда зашла, я сказала свое мнение, нас услышали. Во-первых, наверное, надо определить тот механизм, который будет позволять горожанам самим решать, кто будет сидеть в креслах чиновников. Ну, пускай, как бы это грубо не звучало, передать чиновников города на поруки горожанам. Если в определенный срок чиновник не справляется со своими обязанностями, либо его действия не приводят к улучшению жизни в городе, пускай горожане сами решают, что, как дальше будет, кто сидеть в этом кресле. Трохи більше години поспілкувавшись між собою, посваривши колишній уряд і ЗМІ, мелітопольці тихо розійшлися по своїх домівках. А ось Народна координаційна рада продовжила свою активну працю сьогодні. І навіть провела своє перше робоче засідання. Щоправда, зйомку його наші телекомпанії заборонила. Тепер докладніше. Над комунальним підприємством «Ритуал» знову згущуються хмари. Новий керівник КП Віктор Жуков так і не зміг толком приступити до виконання своїх обов'язків. Його спочатку не пускали до приміщень «Ритуалу» представники приватної фірми, а тепер і взагалі, судячи з усього, нова міська влада збирається його прибрати. Так, принаймні, він сам вважає. Сьогодні вранці ми спілкувалися із Віктором Жуковим, який, звісно, не у захваті від того, що відбувається. Вчора вночі, за словами керівника, приміщення «Ритуалу», що розташоване на території першої міської лікарні, зламали невідомі. Звідти зникло майно. Керівник КП звернувся із заявою до міліції. Там наразі шукають крадіїв. Але секретар міської ради та виконуючий обов'язки міського голови Сергій Мінько вважає, що шукати злодіїв треба серед самих працівників «Ритуалу». Він припускає, що крадіжка була інсценована. Потрапити на координаційну раду, де обговорювались поховальні справи, нашій знімальній групі не вдалося. Збори координаційної ради, до складу якої входять депутати та громадський актив, які очолював новий керманич міста Сергій Мінько, проходили за зачиненими дверима. Які питання там підіймалися та до чого така таємничість влади, яка збиралася бути відкритою для народу, незрозуміло. А ще більше незрозуміла позиція громадських активу, саме представників з народу у координаційній раді, які зовсім не заперечували усамітнитись у вузькому колі у виконкомівському кабінеті. До речі, про результати роботи сьогоднішньої закритої наради новий мер міста обіцяв розповісти найближчим часом. До речі, ввечері, коли координаційна рада вже привселюдно звітувала про обсяг виконаного за сьогодні, стало відомо, що побоювання директора КП «Ритуал» Віктора Жукова були не безпідставні. На цій же вечірній нараді громадський актив змусив його написати заяву за власним бажанням. Подробиці того, як звільняли керівника «Ритуалу», читайте на сайті РІА Мелітополь або дивіться завтра у нашій програмі. Рятувальники через вікно відкривали трьох малюків, які залишилися самі за зачиненими дверима. Інцидент стався вчора близько 4-ї години дня. Мати п'ятьох дітей вийшла до крамниці. Так сталося, що за старшу залишила 7-річну доньку. Коли дівчинка вийшла на сходовий майданчик зустрічати найстаршу 15-річну сестричку, маленький братик зачинив за нею двері зсередини. А відчинити їх вже не зміг. Щоб визволити дітей з-під домашнього полону, довелося викликати рятувальників. Про історію із щасливим кінцем – далі у сюжеті.
Олена Михайлівна – мати 5 дітей. Старшій доньці – 15 років, найменшій – 4 місяці. Жінка виховує дітей сама. Мешкає в однокімнатній квартирі, яку знімає в багатоповерховому будинку на вулиці Дзержинського. В той злощасний день, розповідає жінка, вийшла на кілька хвилин до найближчої крамниці. Старша донька якраз поверталася зі школи. Її побігла зустрічати 7-річна сестра. Коли дівчинка вийшла, 3-річний братик зачинив за нею двері. Маленький мальчик, которому 3 роки, ну, закрывать дверь умеет, открывать не умеет. И вот так получилось. Я уже когда прибежала, пришлось вызвать 100 ген, я позвонила. Ребят, конечно, очень большое спасибо, молодцы. Працюють швидко і хорошо. За вказаною адресою виїхав черговий караул міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежні через вікно потрапили до квартири та відчинили малечу, яка, на щастя, нічого не встигла накоїти. 5 березня до Мелітопольського міськрайонного управління поступило повідомлення, що за адресою Дзержинського 410 у квартирі знаходяться малолітні діти. На місце події було відправлено черговий караул. У квартиру було потраплено шляхом попадання через вікно, і таким чином було відкриті двері. Після того, що сталося, 7-річна Лілія усвідомила, що не можна залишати маленьких сестер та братика самих. Про свій вчинок дівчинка дуже жалкує. Мені страшно дуже було, але як би так, я намагалася відкрити двері, і нам сусіди допомагали. Если честно. Мне стало стыдно перед тем, что я вышла и оставила там. Спасибо. Пошли, дядя. Так сталося, що жінка була вимушена залишити дітей. Їх батько покинув її саму з малечою кілька місяців тому. Попросити доглянути за дітьми Олені було нікого. Жінка не виправдовується і, звісно, почувається винною. Але ж тепер навчена цим, слава Богу, не гірким досвідом, жінка на всякий пожежний випадок збирається ходити за покупками зі всією великою родиною. І продовжимо дитячу тему печальною статистикою. 22 малюка з таким звичайним, здавалося б, діагнозом дерматит за останні 5 років отримали інвалідність. Тому що розповісти про методи профілактики та лікування цього захворювання, з 3 по 7 березня в Україні проходять дні захисту від атопічного дерматиту. Про що повинні знати пацієнти та їх батьки, щоб запобігти цій недузі, яку при належному лікуванні можна назавжди подолати, розповіла лікар-дерматолог Ксенія Покровська. За статистикою, атопічний дерматит вражає 3% дитячого населення. В Мелітополі на початок 2013 року з цим недугом на обліку дерматолога знаходилось 24 дитини. За останні 3 місяці до цього числа увійшли ще 8 маленьких мелітопольців. Атопічний дерматит – це хронічне запальне захворювання шкіри алергічного походження. Атопічний дерматит – це захворювання хронічне, яке может проявляться до, как правило, оно может проявляться до 6-месячного возраста и также в детском возрасте до 6 лет. За словами дерматолога Ксенії Покровенко, до атопічного дерматиту схильні діти із сухою шкірою. Якщо в родині хтось раніше хворів цим недугом, варто теж бити на сполох. Атопія, да, это предрасположенность к аллергии. То есть такой ребенок атопик, он уже рождается с предрасположенностью к аллергическим заболеваниям. Вот. И, естественно, родители должны обращать внимание на любые, на сухость кожи, на любые высыпания. У разі найменшої підозри варто звертатися до лікаря, а саме до дерматолога, який поставить точний діагноз та призначить правильне лікування. Діти можуть потрапити, допустим, там на прийом к сімейному доктору, к педіатру, да? Вот. И иногда не ставится диагноз атопический дерматит, ставится диагноз, допустим, там диатез, ставится диагноз, что в принципе одно и то же, экзема. То есть и из-за этого, скажем так, не всегда детки как бы по направлению, ну, то есть и лечатся, и не всегда попадают к дерматологу. Пацієнтів із атопічним дерматитом ставлять на облік. В цьому випадку лікар спостерігає, як протікає захворювання, щоб попередити ускладнення. До речі, при правильному лікуванні та своєчасному відвідуванню лікаря у дітей з 6 років та у підлітковому віці це захворювання може піти назавжди.
студенти Мелітопольського педагогічного університету «За мир та спокій в нашій країні». Днями в соціальній мережі з'явився ролик, знятий колишньою випускницею вузу Анастасією Телекувою. Останні події в нашій державі настільки пройняли місцеву молодь, що вони з радістю відгукнулись на пропозицію дівчини разом створити соціальний проєкт. Студенти, які брали в ньому участь, впевнені, що таким чином, якби банально це не звучало, можна достукатись до сердець людей. Своїми переживаннями творці ролика ділились із Анною Абрамович. За мир в усьому світі – це затерте до дірок гасло всіх учасниць конкурсів краси. Сьогодні лунає у думках кожного українця. З екранів телевізорів до нас звертаються телеведучі, актори, спортсмени. Всі вони проти війни та насилля. Саме в цих коротких роликах знайшла натхнення Анастасія Телекова, голова міської організації «Більш ніж ми». Колишня випускниця педагогічного університету вирішила зняти аналогічне відео в Мелітополі і запросила висловитися всіх бажаючих. Изначально все началось с того, что в социальных сетях Анастасия Телекова разместила объявление о том, что хочет снять вот таком вот патриотическом ролике желающих всех, кто не против этого, тот мог бы прийти в конкретное время возле главного корпуса університету. Ніяких текстів чи вказівок не було. Казали все, про що думали та відчували. Бажаючих виступити було дуже багато. Сказати «ні» війні та закликати всіх до миру та спокою прийшли не лише студенти, а й викладачі вузу, його випускники та просто небайдужі до ситуації в країні люди. Ми говорили про те, що не хочемо війни, щоб люди більше думали про те, що у нас чудесна країна, которая имеет прекрасных людей, прекрасную природу. С детства очень люблю историю, и всегда меня интересовали исторические факты. Я знаю, что такое война, что это очень болезненный такой процесс для всех, что это кровопролитие. Я свою страну очень люблю свой город, и мне бы очень хотелось, чтобы такая беда коснулась моего отца, брата, возможно, будущего мужа. Ролик з'явився на сторінках «Контакту» декілька днів тому і вже завоював велику популярність. Відгуки надходили навіть за кордону, де проходять практику студенти педуніверситету. З народження живу в своєму улюбленому місці Мелітополі, але все одно спілкуюся українською мовою, бо це мені подобається. Я проти того, що відбувається в нашій країні, тому що це неправильно, ми ж єдині. Існує такий вираз: той, хто взяв до рук меча, від нього і загине. Дуже хочу побажати усім українцям, громадянам світу, щоб їм ніколи не доводилося брати до рук зброю. Я проти війни. Студентів педуніверситету так надихнув створений ними ролик, що вони навіть вірші почали писати на патріотичну тему. Вони впевнені, що заклики молоді мають бути почуті, а політики повинні задуматись та припинити ділити нашу неділиму Україну. Я мечтаю жити під мирним небом і воспитувати своїх моїх дітей, наслаждатися ласпінським рассветом і зустрічати мукачевських друзів, щоб море також волновалось, но лише дуновення вітерка, щоб боль в серця к нам не стучалось, важно толерантней быть, мечта близка. До 8 березня у Мелітопольському краєзнавчому музеї розпочали роботу одразу дві виставки. Перша мелітопольського краєзнавця Миколи Крилова, який відкрився широкому загалу зовсім з іншого боку. У відомого мелітопольського краєзнавця, як з'ясувалося, незвичне та на перший погляд зовсім не чоловіче хобі. Він вишиває картини хрестиком. Друга виставка представлена роботами фотоклубу «Простор», учасники якого порадували око відвідувачів прекрасними жіночими образами. Прекрасний світ твоїх очей – таку назву має експозиція фотоклубу «Простор». На виставку більше 40 робіт представили 10 фотографів. На світлинах зображені представниці прекрасної статі різного віку – від дівчат до поважних пані. Кожна робота розкриває жінку по-своєму – чарівною та витонченою. Не менше вражає виставка вишитих робіт і Миколи Крилова. Вишивкою займається він вже більше 30 років. Перші стежки зробив ще у школі на уроках труда. У експозиції представлено небагато його робіт, адже чимало творінь він подарував близьким та знайомим. За словами Миколи Володимировича, окрім вишивки, він має ще декілька захоплень – туризм та краєзнавство. Найбільше привертає увагу вишита хрестиком карта Запорізької області. Чарівні пейзажі, роботи циклу «Пори року» вражають своєю казковістю. Серед вишивок є навіть портрет Віктора Цоя, та все ж більша частина колекції – це образи святих.
Николая Владимировича мы всегда знали как краеведа, того человека, который изучает историю Мелитопольщины, который очень долго работает в архивах, который пишет краеведческие книги, статистические там данные, всегда нам какие-то предоставляет по истории родного края. А здесь вот вышивка, здесь вот увлечение. И, кстати, сказать, что он свободную минуту, когда он где-то что-то ожидает, он из рюкзачка достает вишивку і вишиває. Працюватимуть виставки протягом місяця. Співробітники музею запрошують мелітопольців відвідати експозиції та поринути у світ прекрасного. Напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня в Мелітополі традиційно вшановують кращих трудівниць в різних сферах діяльності. Сьогодні на головній сцені міста у Палаці культури імені Шевченка пройшла традиційна вже 9-та церемонія нагородження «Радість моя бджілка». Невтомних жінок-трудівниць нашого міста організатори вітали в 11 номінаціях. Серед них такі, як пані громадський діяч, бізнес, науковець, турбота, мас-медіа, творчість та інші. До речі, номінації мас-медіа, на відміну від інших не таких чисельних номінацій, перемогли аж 4 представниці прекрасної статі. Серед них і редактор інформаційних програм нашої телекомпанії Анна Абрамович. Ми з радістю долучаємось до усіх поздоровлень, сказаних на її адресу в цей день. Побажаємо їй гострого пера, вдячних глядачів та реалізації всіх творчих задумів. На сьогодні у мене все. Більше інформації на сайті РІА Мелітополь. Далі новини спорту та прогноз погоди. Я бажаю вам весняного настрою, бувайте здорові! Партнер програми «Вісті спорт» – «Ролер-центр». У Таврійському агротехнологічному університеті завершено змагання з баскетболу на Кубок ректора, що проводились серед команд факультетів. Головні нагороди змагань дісталися хлопцям механіко-технологічного факультету. Ребята зайняті ділом, саме головне. Вони знаходяться не на вулиці, десь там подворотнях, вони знаходяться в спортзалі, вони займаються собственним здоров'ям, вони відстоюють інтереси факультету, інтереси університету. Це головна задача, воспитательна задача всього нашого колективу. Кращим гравцем турніру було визнано Сергія Приходько, гравця команди факультету інженерії та комп'ютерних технологій, що посіла на змаганнях третє місце. Я баскетбол з ранніх років, якби це... Моє любиме заняття, яким займаюся повсякденно. Ну і думаю, цим продовжувати займатися далі. Скажи, ти очікував, що матч останній вийде таким напряженим і цікавим? Ні. Ну, вийшло так добре. За це ми любимо спорт, що він неочікуваний. Друга сходинка п'єдесталу дісталася факультету економіки та бізнесу. Найсерйозніший з цих хлопців, той парень, який ви брали недавно інтерв'ю, це найкращий ігрок цього турніру Сережа Приходько. Він приїхав з Донецької області сюди, в Мелітополь, і в баскетбол грав тільки на переменах. А зараз вирос хорошого, добротного баскетболіста. Ну, баскетбольної інститутської житті нас наступний ми плануємо провести в інституті. В університеті, тобто турнір стрітбол на паркеті. І от 3 чоловіка, 3 на 3 грають на 2 кінці, там, на тут, здесь команди. Це ми розраховуємо на 15-20 команд. І от цими тренуваннями привлечемо сюди, в цей зал, і на нашу баскетбольну площадку привлечемо ще і учащихся общеобразовательних школ. Як зазначив ректор університету Володимир Кюрчев, спортивні зали агротехнологічного університету постійно зайняті. А це означає, що спортивне життя у вузі не спиняється ні на мить. У Мелітопольській ДЮСШ номер 3 продовжується міський турнір з мініфутболу. У другий день змагань двома центральними поєдинками стали матчі МДПУ проти Райдуги та Мотору проти Салюту. В першому поєдинку молоді педагоги нічого не змогли зробити самовідданістю та настроєм на гру своїх старших суперників. Як результат, дещо несподівана перемога Райдуги з мінімальним рахунком над одним з головних фаворитів турніру. У інших матчах відмітимо перемоги Мотору над Салютом і Тедату над кримськими татарами Мелітополя. Також додали переможні бали до своєї скарбнички Арес та Прометей. Сьогодні відбудуться останні матчі третього туру. Після цього на нас чекають чвертьфінальні поєдинки.